замість спортивної зали в поліклініку на вакцинацію. Сьогодні Національна паралімпійська збірна команда України розпочала процес вакцинації на шляху до Токіо-2020. Поки ця процедура не є обов'язковою для того, аби мати змогу виступити на Олімпійських іграх, проте оргкомітети таки радять мати вакцину. В Україні ж переконані, головне – захистити спортсменів, аби ті могли без ризиків для здоров'я готуватись до змагань. Тож, як вакцинували перших паралімпійців, дізнавалась Юлія Рибчинська. Українські паралімпійці активно готуються до літніх ігор у Токіо. Окрім постійних тренувань та правильного харчування, важливим елементом підготовки є вакцинація від COVID-19. І сьогодні Національна паралімпійська збірна розпочала цей процес. Веслувальниця Олександра Полянська зізнається, що перед процедурою таки хвилювалась. Було не больно. Я переживала, що буде больно, але, к щастю, було все добре. Зараз чекаємо. Ощущений ніяких нету. Тобто ні плохо, ні холодно, ні тепло, знаєте, ні чешеться. Чоловік Олександра Роман Полянський, теж веслувальник, сьогодні став першим серед паралімпійців, хто отримав вакцину. Спортсмен розповів, що тільки нещодавно повернувся зі змагань в Італії, де українці показали гарний результат. Роман зізнався, що дуже важливою була підтримка, яка і зараз триває у вигляді командної вакцинації. Благодаря тому, що нам зараз роблять. Мы можем поблагодарить, что всем людям с ограниченными физическими возможностями могут делать эту прививку. Тренер паралімпійської збірної з голболу Антон Дубровін каже, що якби не спорт, на вакцину, можливо, б і не погодився. Проте перед головним спортивним стартом чотириріччя ризикувати здоров'ям не може. Я говорив, що я більше переживаю за те, що тренування пробудуть, ніж за саму вакцину. Поэтому, надеюсь, что температура, если будет, то сегодня, завтра уже не будет, и можно будет хотя бы какие-то там кардио делать, а через пару дней вообще тренироваться нормально. Цього разу було провакциновано 16 представників паралімпійського спорту в Україні. Усіх, хто у складі національної збірної буде летіти на паралімпійські ігри у Токіо у серпні цього року, планують провакцинувати до кінця липня. Паралімпійці та олімпійці – гордість і надія країни. Вони гідно захищають імідж України на світовій спортивній арені. А наше завдання – зберегти їхнє здоров'я і життя. Це дійсно значна подія для наших спортсменів, тому що вони будуть більш захищені. На сьогодні такої обов'язкової норми нема, але існують багато рекомендацій, і оргкомітет Токіо-2020 рекомендує учасникам мати вакцинацію. В Українському медичному центрі спортивної медицини розповіли, що всіх паралімпійців вакцинували китайською вакциною CoronaVac. Графік приїзду до поліклініки розробляли максимально комфортно для всіх спортсменів, аби не змінювати звичний режим тренувань. Центру громадського здоров'я – це стандартні якоїсь підготовки до вакцинації, безумовно, немає. Є загальні рекомендації по спостереженню після вакцини, за дослідженням там можливих реакцій, які не говорять, що це негативні. Просто вони є. Після вакцинації усіх спортсменів протягом півгодини просили залишатися у поліклініці під наглядом медичних працівників. Далі усі провакциновані мають знаходитися у тісному контакті зі своєю командою, лікарем та, якщо потрібно, медичним закладом. Лікарі переконують, що вакцини боятися не варто. Демонструють це на власному прикладі. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».